У національних костюмах, гарному настрої та із позитивом творчі колективи Білгород-Дністровського району відкрили у фортеці вишиванковий фестиваль, в рамках якого талановита молодь нашого краю декламували вірші, співали пісні. Напилим, сонечко швиде там, а шатушка жидка, яєтка ти моя, яєтка маленька, дітка ти моя, яєтка маленька. Туристи, які навідалися до фортеці, із задоволенням зупинялися помилуватися талантами Бессарабського краю. Тут не лише розважали присутніх, але і демонстрували давні промисли українців – ковальську справу та гончарську. З-під професіональної руки майстра за лічені хвилини із невеличкого шматка червоної глини виростали різноманітні предмети побуту – глечики, горщики, посуд тощо. Срібний зорепад і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною дуне поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Гості фортеці мали змогу придбати українські віночки, статуетки, пам'ятні сувеніри і не лише. А от учасники фестивалю не оминули увагою тему миру в нашій країні. Зокрема, згадали тих, хто ціною власного життя охороняє державні кордони нашої держави. Наша Україна була мирна, чудово розвивалася, щоб ми були з вами щасливі і жили на цій нашій землі. А вони, щоб поверталися додому живі і здорові. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.